Машини екстреної допомоги, ліжка для хворих, сотні одиниць обладнання та десятки тисяч тонн ліків. Все це Україна отримує від міжнародних партнерів в рамках гуманітарної допомоги. Сьогодні донори дещо знизили об'єми такої підтримки, кажуть експерти. Натомість розширили спектр послуг щодо протезування та відновлення лікарень. Роман Барашев розкаже про деякі проекти, які були реалізовані іноземними партнерами та благодійниками в Києві цього тижня. Настрій тільки до перемоги. Криворіжанин Ігор воював на фронті понад рік. Виконуючи бойове завдання, отримав контузію і травму хребта, а потім інфаркт. Згадує, коли його везли до інституту Амосова, серце просто вилітало з грудей. Приніс три операції. Дуже вдячний лікарям, що врятували моє життя. Кардіохірурги інституту витягли з того світу сотні військовослужбовців. Медики кажуть, в умовах війни роботи суттєво побільшало. Втім, і допомога відчувається. Дивіться, тут взагалі інтернешнл. Таких ліжок у нас декілька десятків привезли від датського фонду. Так? Інфузомати передали литовці. Дихальний апарат передали поляки. Від початку повномасштабного вторгнення допомога іноземних партнерів зросла в рази, каже головний лікар. У 2020 році ми отримали 10 мільйонів гривень. Тобто це все, і медикаменти, і апаратура, і все-все-все. А в 2022 році воєнному на 101 мільйон. Тобто в 10 разів збільшився приплив, скажімо, гуманітарної допомоги. Навіть під час наших зйомок в інституті Амосова сюди двічі привозили гуманітарну допомогу. Роландас Зелінскас – представник литовської компанії, що займається поставками медичного обладнання. Привіз до лікарні прилад контролю артеріального тиску та серцевого ритму. В декабрі приїдемо ще привезем. Будемо дуже вдячні вам за допомогу. О, вітаю, хлопці. Що у нас тут сьогодні? Ліки, шприци, бинти. А цей гуманітарний вантаж – подарунок від німців та італійців. В основному допомагають церкви греко-католицька в Лейпцигі, це конкретно, і в місті Бергамо теж церква, це вони збирають, і ми перевозимо. У нас гарна традиція, як тільки йде дощ, то ми на площі перед Верховною Радою передаємо автомобілі для наших бригад екстреної медичної допомоги. 5 нових автомобілів швидкої допомоги цього тижня поповнили автопарки служб екстреної допомоги прифронтових районів Харківської, Дніпропетровської, Миколаївської та Чернігівської областей. Є приліти. Люди постраждалі, загиблі. Прифронтове місто. Новинці раді будь-якій. Кожна нова автівка – це врятовані життя. Ці машини – допомога Україні від Канади. Ці швидкі автомобільні поможуть рятувати життя. І ми дуже дякуємо вам за вашу відвагу і самопожертво. За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку повномасштабного вторгнення в Україні пошкоджені або викрадені окупантами понад 500 автомобілів екстреної медичної допомоги. У таких умовах будь-яка допомога іноземних партнерів на вагу золота. Автомобілі швидкої медичної допомоги – це арки, наркозно-дихальна апаратура, апарати штучної вентиляції легень. І це все сотнями. Сьогодні приходять ліжка, реанімаційні ліжка, опікові ліжка, монітори пацієнтів, МРТ, КТ, пересувні комп'ютерні томографи. За ці останні 2 роки ми привезли обладнання в заклади охорони здоров'я з різних джерел фінансування, як бюджет, так і міжнародна технічна допомога, навірно, стільки, як за останні 10 років до цього. В умовах великої війни медзаклади отримали від міжнародних партнерів десятки тисяч тонн медикаментів, сотні одиниць сучасного медобладнання, каже міністр. Понад 4,5
половиною тисяч військових і цивільних, що отримали мінно-вибухові травми, пройшли безкоштовне лікування за кордоном, здебільшого у клініках Польщі, Німеччини, Норвегії та Швеції. За лікування в європейській клініці повне і повернення назад сплачує Єврокомісія. Мають зробити найкращі можливості для лікування, і що важливо, для безоплатного лікування. Ми відкрили зараз стерилізаційну, що дуже важливо для всіх інструментів, інструментарію лікарні, завдяки міжнародним партнерам. Ми відремонтували самоповерховий корпус реабілітаційний завдяки міжнародним партнерам. Ми відкрили протезування завдяки міжнародним партнерам. Ми зараз робимо ремонт і обладнання в щелепну лицеву хірургію завдяки донорській допомозі. Ми зараз маємо проєкт «Недокраси», який прибирає сліди війни на тілах і обличчях жінок. І це теж велика міжнародна компанія, яка вкладає в нього кошти. Половина проєктів, які рухаються в нашій лікарні, вони рухаються саме завдяки міжнародним партнерам. У порівнянні з першим роком війни обсяги гуманітарної допомоги дещо знизилися, кажуть посадовці та експерти. Натомість зросла якість і цільова спрямованість. На медичних міжнародних самітах питання підтримки українських клінік та фахівців залишається актуальним. Ми зустрічалися послом Хорватії, яка виділяє ліжка для центру ментального здоров'я в Ворзелі. Це є попередня домовленість з ЮНІСЕФом. Допомога щодо медичного закладу дитячої обласної лікарні, яка знаходиться в Боярці. Розширення мережі реабілітаційних відділень для військових, збільшення потужностей виробництва протезів, відновлення понівечених ворогом медзакладів. Нині це основні пріоритети галузі охорони здоров'я, кажуть посадовці. Переконані, завдяки допомозі міжнародних партнерів реалізувати ці плани буде значно легше. Роман Барашев, Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».